Привітулі, мої кітюнчики, кітюни. Всіх з новим раночком. У нас раннє утро. Ну, не таке, щоб раннє, звісно, але мені ще спати охота. Зараз 8 часов утра. Зямуха у мене вже на ногах 6. Він виходив з кімнати, я на часи глянула. Я би, звісно, ще подрихла, але у нас намічається від'їзд сьогодні. Так що треба вставати, збиратися, складувати сумяри і їхати. Звісно, я ще би побула, але самі знаєте, що у нас там хазяйство, котики. Більше, ніж на 3 дні їх залишати самих нежелательно. От. Судя по погоді, день буде хорошим, сонячним. Сонечко світить самого раненького. Самого раненького ранку. По дорогі заїдемо в супермаркет. Треба в 2 заїхати. В строїтельний і в продуктовий. В строїтельний там зямухі щось треба було. Не знаю, що йому там треба. Він сказав, що йому треба. Може, я там щось надибаю таке гарненьке собі купити. По хазяйству. У нас є супермаркет «Нова лінія». Строїтельний є епіцентр. Ну, ми, мабуть, заїдемо в нову лінію, бо це по дорогі. Не треба ніде ніяких маневрів робити. Просто от їдеш і по путі цей супермаркет стоїть. А, і ще нам треба заїхати в спеціалізований магазин, там, де продаються телефони, і купити очередний кнопочний. Тому що смартфоном не виходить в зямухи пользуватися. Кнопочний новий телефон. Той, який ми йому купили недавно, накрився медним тазом. Коли ми віддали подивитися спеціалісту цей телефон, то нам сказали, що проще купити новий, ніж цей поремонтувати. Його можна поремонтувати, але для цього треба поїхати на радіоринок, купити якусь там детальку. І можна зробити всі діла, але шкурка вичинки не стоїть. Той бензин, який потратиться на дорогу, і те время, коротше говорять, тим більше там такий телефон, Siemens був кнопочний, стояв 1000 гривень. В общем, треба купити йому новий телефон. Смартфоном я пробувала його пользуватися, навчити, але він психує, в нього не виходить. В общем, не хоче. Каже мені, що мені, каже, той смартфон, що мені там дивиться. Мені головне, щоб можна було позвонити, да і все. Поэтому він не заморачується на этот счет. То поїдемо, купимо йому. У нього був старий телефон, називався. Ой, який це в нього був старий. Якийсь там водонепроницаемый, короче говоря, то він такий самий хоче. То треба ще заїхати купити телефон. В общем, отакі у нас задумки на сьогоднішній день. В продуктах, як обично, все по наїждженій схемі. Основні повинні бути продукти, а потім вже остальне все по ходу діла буде куплятися. Масло, яйця, молоко, хліб, що там з молочки ще, творог. Мама купила на базарі домашній, такий вкусний, кітюні. Знаєте, буває творог плотної консистенції, а це мама купила, як вона каже, молоденький. Такий ніжної структури. Вкусний, обалденний. І сметанку домашню взяла. Ми вчора вже пробували, дуже-дуже понравився мені. Тому творожок купляти не буду. М'ясо треба взяти. У нас в холодильнику просто 0,0 все посталось. Все підчистую, просто все використовували вже. Нема нічого. Треба заново все закупити. От. Ну, а, кстати, навіть олії і тої нема, закінчилась. Олівкова тільки осталась там для салата. І навіть та олія, з якою я ціле літо робила салатики із рижеї, мені Света привозила, там у них продається от прям різних сортів олійка на базарі, вона мені привозила. Света моя колега, ви бачили її у мене в відео. От уже і та олія закінчилась. А тут я якось, ви знаєте, не зустрічала іменно з рижеї олію. Треба було б, може, її попросити, щоб вона привезла.
Ну ладно, то таке. Переб'ємося, нічого страшного. Можна буде в супермаркеті купити та, яка не рафінована, домашня називається. Вона теж пахуча і підходить заправляти капусточку кислу, можна нею заправляти і салатики робити. Дуже вкусну мундірочку, кстати, от в таку от пахучу олію додаємо чесничок, сольку, перчик чорненький можна, ну по вкусу який перець, хочете чорний, хочете там жгучий красний, можна папріку додати. І мундірочка, вариться мундірка, в гарячому віді поливається, коли от картошечка гаряча, от цей от смісю олійка, чесничок і приправки різні. Це так вкусно, обалденно. Обично це таке блюдо заходить зимою. Под сільодочку. Кстати, мені треба вже буде манік зробити. 4 числа я записана на манікюр. Не знаю. А ну, ставимо ставки. Це я так шучу, кицюні. Який я цвіт задумала зробити? Угадаєте чи ні? Інтересно. Ой. Ну, це опять же я говорю, що я шучу. Хочете, напишіть, не хочете, не пишіть. Хто як предполагає, який в мене цвіт буде слідуючий. Дуже необичний, який я ніколи, в принципі, не носила ще не разу. Такого в мене ніколи не було цвіту. І я побачила його у моєї доці. Подгляділа, так сказати. Я часто у неї подгляджую і потім сама роблю таке, як у неї. Цей раз вона отакий зробила, вона часто його, ну як часто, от іменно в такий період, от осінній, вона його робить, цей цвіт. Ну в неї не перший раз уже я такий бачу. Ну я все не рішалась, а це, думаю, якщо буде там у мого мастера такий цвіт, то зроблю такий, як у неї точно. А якщо не буде точно такого, то трошечки може плюс-мінус. Як-то так. Ладно, то таке. То багато дуже внимання этому уділила я. Так, ну що, кіцюньки, це я так включилась з вами поздороватися зранку. Треба вставати. Я б, звісно, ще поспала, подрихла. Я любитель подрихнути з утра. Не раз вам казала, що по натурі я, якщо вважати, що це правда, і що це є такі тенденції розділяти людей на сов і на жаворонків, то тоді я сова більше. У мене роботоспособність к вечору увеличується, ночі я можу не спати, працювати, от. А утром мені хочеться подольше подрихнути. Муха у мене на ногах вже, наверно, з 6 чи начало 7 було, я так на часи сквозь сон глянула, у нас там часи висять на стінці, як він виходить. В общем, він дуже рано завжди встає, причому він жаворонок. І я чую, що за стінкою вони з мамою там говорять, мама теж вже проснулася. А я би, звісно, ще поспала. Ну, треба вставати. Треба вставати. Їхати. Ладненько тоді, кіцюньки. До включення. Желаю вам всім спокійного дня, доброго дня. Все тоді. До наступних відео. Цілую, люблю вас, це Леон, все буде добре.